Всім привіт, друзі, з вами Кирюха. Ну що, сьогодні в нас буде топовіша війна. Чому вона буде топова? Тому що вона сама найвідповідальніша. Залишилось у нас 6 ударів нашого альянса. Поки що невідомо, хто переможе. Але так сталося, що ці 6 ударів залишились саме мої. А як буде, дивись далі. Let's go! І в чому біда? Ви просто подивіться на різницю у рахунку, друзі. У суперника залишились 3 удари. Рахунок 5-566. І в нас 5-406, і залишилось 6 моїх ударів. Ну, ви розумієте, це буде дуже-дуже важко, я вже нервую, хоча ще не почав. Ну і вперед, починаємо. Отже, друзі, перший суперник, команда у нас атаки ось така. Нарешті виголяємо Леді Бараштон, яку я нещодавно зловив і нарешті її прокачав. Чому вирішив її використати? Ну, тому що вона швидка, і тому має все статися. Фіол в мене заряджається з 6 каменів. Ну і вперед, зараз глянемо, хто і кого. О май гад, просто подивіться на це поле. Ну де, ну чому замість зеленого немає фіоли? Я оцього не розумію. Добре, давайте не будемо поки що нервувати. Зараз робимо перший хід. Тут я бачу декілька ходів за рахунок жовтого камінчика. Можливо, нам це допоможе. Так, одразу сюди складаємо. Є, зарядили хілера, зарядили водолза. Звісно, будемо блокувати центрального героя. Ну тому що я вважаю, що потрібно спершу з ним розправитися. Тому що це дуже жорсткий шотер, який просто мені може винести всю мою команду. Так, одразу складаємо четвірочку. Супер. Тепер є скидання, він залишив це все на собі. Це теж супер. Так, давайте наступний хід. Зараз дозарядимо фіолетових наших героїв. Є. Так, що будемо робити? Що будемо робити? Звісно, ну давайте трошки полікуємось. І мабуть я зараз зроблю ось такий хід для того, щоб добити суперника. Є. Супер, так, є в нас пробиття. Далі, сів у нас пасивний герой, тобто там контра з правого флангу, вона мені не заважає, потрібно вибивати героїв, які стоять з лівого флангу. І зараз у нас повільна герой, але ж вона вже заряджена. І дуже треба впорати з зеленим героєм, тому що він може воскресити всю команду, ну і це буде не переливки. Так, ок, давайте спробуємо спочатку масовика винести, щоб він нам не заважав. Тургурук, ну зараз подивимося скільки. Вона шотнула, друзі, вона шотнула. Оце топ. Так, одразу давайте через комбо, зараз і фіол складемо, і можливо зараз якийсь камінчик ще плюс до всього прилетить. Так, супер, аметрин у нас на другому заряді, дає змогу нам зробити іще один хід. Давайте зараз зробимо ось так. Цей камінчик дасть можливість дозарядити тургурук. Так, супер. Тепер будемо виносити. Так, по трьох, є, супер. І добиваємо хілера і воскресителя. Все супер, залишається один герой, це вже точна перемога. Плюс жовтий кріс, все супер. Зараз обов'язково полікуємось і будемо добивати нашого суперника. Так, давайте фіол дозарядимо. Є. Тепер знімемо ухиляння. Є. Тепер зріз броні і тургрук. Все, друзі, перший шот оформили. Просто чудово. І продовжуємо. Так, наступний суперник нас ось такий чекає. Тут я вирішив використати фіолетових героїв, також лорда Локі, який має скопіювати ульту Альфріки, і це все вирішити, ну, а також Кирюху як саппорта. До речі, Кіті теж може її законтрити, тому ну, будемо спробуємо ось такою командою сходити на такого суперника. Ох, дуже переживаю за результат. Тому трошки нервую, тому якщо зроблю якийсь неправильний хід, ну, вибачайте. Воно саме так. Так, давайте. Відразу бачимо синій кристал. Просто чудово. І відразу давайте зараз зробимо ось такий хід. Так, супер. Капець, не вистачило одного камінчика, щоб це все перемогти. Ох, не дозарядили. Ну, це капець. Ну, добре. Нічого страшного. Зараз дивіться. Зараз спочатку. Звісно, ультуємо Кирюхою. Так, що в мене тут ще по фіолетовому камінчику бачимо. Поки що нічого гарного. Так, давайте копіюємо, звісно, Альфріку. Ну, тому що це самий скажений герой у цьому захисті. Так, є, супер. Тепер можна скинути дуже багато каміння, непотрібного нам. Робимо четвірку фіол. І тепер триєчко. Тут якраз добре, що заходить. Заливаємо ману, зараз буде скидання, друзі. Так, тепер.
Так, тепер. Треба зрозуміти, кого будемо копіювати, кого блокувати, ну і так далі. Так, давайте зараз зробимо ось так. Спочатку кейці і пройдемося. Тепер заблокуємо ось цього героя, ну тому що вона теж досить така. Може вирішити хід битви, а це мені не дуже подобається. Так, є. Є, друзі. Тепер. Ну можна тут трійку синеньких зробити, тут немає вистачить телефріки дозрядитися. Головне, щоб комбо не полетіло, скаже нам, тому що воно буває по-різному, а це ви самі знаєте, як це може все закінчитися. Так, є. Тепер, мабуть, давайте зробимо ось такий хід. І підірвемо зелений кріс. Хай воно летить, побачимо зараз, що буде. Мені в будь-якому випадку треба поле якось тусувати. Так, є. Так, ухиляння пішли. Єдине дуже погано, що ми ще поки що Альфріку не зарядили, тому вона не може зараз просто взяти і ультанути, що ми перекинули це все на неї. Так, є, друзі. Тепер, звісно ж, блокуємо цього героя, проходимо кицю, я, мабуть, не буду долю спробувати, як кажуть. Так, супер, залишається один герой, підриваємо червоний кріс. Зараз і синенькі складуться, і фіол, це все комбо, зараз має вбити суперника. Супер, план спрацював. Лорд Локі просто чудово відпрацював, ну і камінчик, звісно, нам допоміг. Другий шот оформляємо. Наступний. МК-007. Отже, Альфа Людвіг, ну і вперед. Звісно, вперед, і тільки вперед. Так. Поки що червоного каміння не бачу, ну тобто воно є, але дуже-дуже мало. Так, мабуть, будемо виходити на кріс якийсь. Робити, не знаю який. І, мабуть, зараз за рахунок ось такого комба тут і червоні складу. Супер, четвірка приходить. Так, є вже легше. Тут, мабуть, давайте через комбо дозарядимо хоч трошки. Блін, капець, ми отримали замедло на Кирюху. Це дуже погано, друзі, дузі. Дуже. Так, ок, поки що все норм. Тримаємось. Зараз робимо ось таке комбо. Тут і зелений уходить, і плюс червоні складаємо. Знімаємо. Що, ми таунт не зняли? Не може такого бути. Капець, що мені зараз робити? Ми мали його зняти. А тепер мені треба вибирати, що робити. Добре, звісно, Машкою вдарю. Можливо, зараз зніметься. Капець, не зняли. Ну ок. Давайте отак доб'ємо. Так. Ця полікує. Тільки полікує і все. Це мені накине паразитів, які мені не дуже подобаються. Тому. Так. Ну давайте зараз знімемо ось так ману. Тут трошки піднімемо камінчик. Є. Вела у нас заряджена. Давайте зріжемо їм атаку. Ну щоб, тому що вже зелений герой скоро буде ультувати. Мені це не дуже подобається. І треба з цим щось вирішувати. Так, ну і робимо ось таке. Так, знову два герої будуть ультувати. Але в будь-якому випадку ми зарядили двох наших героїв. Тому теж непогано. Зараз будемо фокусити зеленого героя. Ну тому що він мені може зараз просто нанести тотальний урон, а це мені, ну, звісно, не подобається. Звісно ж, ні. І давайте його доб'ємо, має вистачити. Так, супер. Кирюху дозарадили, дає можливість зняти міньйонів цих клятих. Хоть трошечки. Так, ще поки що тримаємось. Так, давайте, мабуть, по центру будемо прокидувати каміння. Скоро скаді, до речі, дозарядиться, це мені не подобається. Так, і треба якось тут червоних піднімати. Так, давайте зараз зробимо ось такий хід. І тут такий. Тут в будь-якому випадку Елізабет буде вже ультувати, але ми хоча б дозарядили Джунеїда. Ще дуже добре. Так, досить мені вже з цим комбо гратися. Ще дуже погано, що зараз Каді буде ультувати. Так, що там, якийсь так, перший. Ще поки норм. Ще тримаємось, давайте. Отже, робимо ось так. Ой-ой-ой, комбо летить, мені це не дуже подобається. Так, тихо, на тоненькому. Погано, що хілерів немає, друзі. Тому зараз буде, як кажуть, до останнього будемо битися. Так, тут в будь-якому випадку треба скадів вбивати. Любими. Так, ще червоний. Давай. Так, Джунеїд, воскрес, молодець. Сонечко, давай, працюй. Є, друзі. Оце витягли. На тоненьком, як я кажу. Хто молодець? Я молодець. Ну що, друзі, наступний Альфа Таунт. Людвіг, добрий день. Так,
теж досить потужний захист для мене. Ну нічого, давайте спробуємо з такою командою пробити і вперед. Так, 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 нервую. Давайте зараз отаке комбо. Тут і зеленю йде. Супер. О, комбо полетіло, це є чудово. Так, ну що, мабуть, зелень дозарядимо чи як? Що робити? Так, ну я, мабуть, так і зроблю. Та що ти робиш? Не потрібно мені це комбо лишнє, яке мені не зрозуміло. Так, що можемо вигадати? Ну, звісно, тут три синіх віддаємо і зелень будемо складувати. Так, є. Поки що нічого страшного. Давайте зараз отакий хід комбом зробимо. Можливо, зараз це була помилка, але ж ну, я вже тут нічого не зроблю. Так, є. Хвилинку, тримаємось. Тепер, мабуть, треба пробивати Людвіга. Людвіг, до побачення. Не добили. Ну ок, у нас ще є стоп. Так, давайте поміркуємо. Кого я можу вбити? Цього можу вбити, цього не можу вбити. Ілі можу? Чи не можу? Ось у чому питання. Тінсел може мені виробити трьох, але ж я її, мабуть, не проб'ю. Давайте подивимося, скільки в неї там. 1700. Оцієї скільки? 1300. Цю можу, цю не можу. Ой, капець, що робити. Тут відхил, а це б'ючий герой. І досить потужно. Я в будь-якому випадку буду ризикувати. Тут якби варіантів немає. Давайте робимо ось так. 700. Тепер ось так. Робимо мінус центрального героя. І плюс ще тинсел підіб'є. Два. Ну і третій віддаємо, звісно, ось сюди, друзі. Так, ок, тут впорались. Де ще ходи можна зробити? Справа все погано, зліва теж, окей. Як завжди. Так. Ну добре, давайте зараз ще тут ход зроблю. Можливо, він і правильний, чи правильний, Бог його знає, зараз побачимо. Так, червоні полетять, якщо що, два, якщо підірву. Але ж тут є можливість дозарядити Кирюха, тому я ризикую в будь-якому випадку. Ну, друзі, ви розумієте, тут просто ну, на такому тоненькому має це все бути, що я прям не знаю, що й робити. Так, ок. Лікуємось, обов'язково. Треба десь ще знайти якийсь нейтральний хід, щоб зелень дозарядити. Тут або у червоного героя в Ксенду це все кидати, або хто його знає, що робити. Що його робити? Де нейтральний хід зробити так, щоб я його не зарядив? Ну давайте зараз тут трієчку спробуємо. Так, є, немає до заряду. Супер. Блін, там овер ХП. Це просто капець. Так, ну цей спочатку знімає і пробиває. Тому робимо раз. Тут робимо два. Сині. Що мені синіми робити? Трійку. Трійку по них? Ну давай, ризикну. Блін, ну майже. Вона воскресла. Що ж ти будеш робити? Ох і гадина. Так, ну ок. Блін, і ще це лікування йде знову. Скільки? 200? Ні, добиваємо. До побачення. Та ні, ну цього не може бути, друзі, цього не може бути. Тут зовсім трошки не вистачило, щоб її добити. І що? Ми зараз не зможемо її добити? Цього не може бути. Фу, так. Блін, ну що це коїться? Капець, там вже ж трошки не вистачало, щоб її добити. Так, синій є. Ок, синій у пустоту. Звісно, так. Має, не має дозарядитися. Так, давайте. Без комбо, не зацепи її. Знову ультує. Та що ти будеш робити? Оце гадство, друзі. Подивіться, просто залишається два героя. І ми могли вирішити цей бій, але доля для нас сьогодні розпорядилась іншим. Ох, капець. Майже перемогли, і ось така підстава. Ну нічого, давайте зараз доб'ємо за собою і продовжимо. Ех, зовсім трошки не вистачило. Так, друзі, на доби підемо з такою командою, не вперед. Надіюсь, хоча б буде камінчик, хоча вона буває на добові дуже важко, тому ну, зараз побачимо. Чесно кажучи, я роблю максимум, що від мене залежить. Ну, побачимо, як буде. Так, звісно, трійку. Так, цього мені мало. Я ще хочу.
Так, що тут? Ну, давайте, жовтий сюди. Є. І поліруємо. Оце раз не воскресла, а минулого разу це мені коштувало перемоги. Ну як так? Я не розумію. Ну чому так сталося? Ви ж бачили, я майже переміг цього суперника, аби не оцей клятий клас боєць. Все було б чудово. Ну, нічого. Таке буває, кажуть, на межі нереального. Ну, все реально. Добре, залишається у нас остання спроба. Ну і вперед. І ось він, останній суперник. І ось з такою командою будемо йти. Не знаю, як вийде. Немає в мене вже більш інших героїв, друзі. Ну і давайте спробуємо ось такого суперника пробити ось такою командою. Розрахунок такий. Жовтими виносимо за рахунок каміння. Ну і зелені повинні допомогти, чим можуть. Ну, чи зможуть, чи не зможуть, зараз побачимо. Останній бій, він же вирішальний у моєму випадку, зараз побачимо. Так, ну що бачу, одразу мені перший хід не подобається. Ви ж розумієте, три жовтеньких, але дасть можливість, можливо, йти камінчику з поля. Зараз ми глянемо, як це буде. Так, зелень є. Зелень є. Абакана в будь-якому випадку тут зарядимо, щоб я тут не робив, навіть якщо, ну немає просто нейтральних ходів. Типу, можемо сині здвинути зліва, що вона мені дасть, ну мабуть нічого. Ну давайте спробуємо один хід зробити. Ну, наприклад, ок. Далі. Ну ок, ну давайте ще один хід нейтральний зробимо, можливо тут зараз щось випаде. Так, зелень є. Супер. В будь-якому випадку будемо підривати зелений кріс, ну, тому що в мене тут варіантів більш немає. Ну, звісно, вони вб'ють всю мою команду. Все, друзі, на цьому гейм овер, підриваємо останній кристал. Зараз подивимось, як поле полетить. І ось так ми програємо останніх два бої. Так, вони були вирішальні, ну, на жаль, я тут більше ходів не бачив. Як ви бачите, потрібно було брати трошки інший колір. Ну і нічого ми тут не можемо зробити. Все. Нашу команду виносять. Ну, чесно кажучи, на мою думку, я зробив максимум. Все, що зміг від себе. І 12 очей останніх ми забираємо. Отже, друзі, ось так ми відіграли. Так, блін, один раз просто не пощастило. І в останньому бою не було каміння, але ж це перемога. Чесно кажучи, і тут нам теж пощастило, тому що суперник не відкинув три останніх удара. Але ж, ну, кого хвилюють його проблеми? На цьому всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайкоси, підписуватись на канал. Звісно, пишіть коментарі, тому що це дуже-дуже продвигає відео. Ну, і хто не підписався, підписуємось. Далі буде.